Привіт, слава Україні, слава ЗСУ. Мене звати Роман Цимбалюк, лідер нашої бойової двійки Катя Соляр теж зі мною. Привіт вам. Так, найближчу годину ми проведемо разом, разом працюємо для вас. І, звичайно, що відбувається? Під час війни, зрозуміло, треба дивитися, що робить твій ворог. І там у них на болотах цікава тема, Катя, з'явилась. Чи вона продовжується, тут важко визначити. У них там дискусія. Чи використає Російська Федерація ядерну зброю проти Сполучених Штатів, проти України, Великобританії, там ще 192 держави. По кому вони б хотіли бахнути, бо там не дуже добре ставляться до російського нацизму, але не можуть. Плюс, що ще сталося? Джозеф Байден сказав, що якщо хтось думав, що є дідусь, то ні, ви помиляєтесь. Пам'ятаєте, коли я приїжджав в Київ, як я бодро йшов з моїм прийомним сином, вибачте, з президентом України по Михайлівській площі, і я згадую тоді слова одної російської фашистської телеведучої, яка сказала, нічого собі не може бути, що це був би Джозеф Байден, бо дуже якось він впевнено іде. Мені здається. Думаєш, двійник-трійник, так? Ну, вона так думала. Про Байдена, на відміну від Володимира Путіна, ніхто так не говорить. Поговоримо ще і про Джозефа Байдена, і про україно-американські стосунки. Але, Кать, як тобі ця дискусія, коли Оля Скабєєва з Дімою Медведєвим почали дискутувати, чи використають вони ядерну бомбу? Що-то новеньке, да? Ніколи такого не було, і от опять. Спочатку ми говорили про те, що чомусь ми не будемо провоцирувати противника, тому ми не будемо проводити паради, не будемо літати літаками в блакитному небі, не будемо, значить, показувати нашу аналоговнітну тіло, техніку, не будемо запрошувати якісь дуже красиві наші дивізії на парад, ну, тому що парад треба тоді буде проводити на кладовище. Але, тим не менше, не будемо всього цього робити, щоб не провоцирувати противника, ну, а потім кажуть, слухайте, так а чого ж ми не провоцируємо і не провоцируємо? А давайте будемо провоцирувати. А наступив момент, можемо вважати це переломним моментом, коли російські джерела інформації чи дезінформації, скоріше, але тим не менше, вони почали посилатися для того, щоб заспокоїти росіян, посилатися на Кирила Буданова. Послухаємо. Звісно. Успокоить европейцев пытается глава украинской разведки, террорист Буданов. Он заявляет, что ВСУ войдут в Крым и уточняет, что никакого ядерного удара в ответ не последует. И вообще к концу года украинские боевики якобы могут выйти на границу 91 года. Якоби можуть вийти на границі 91-го року. Да вийдемо, не переживайте. Та ні, вона заспокоює. Катя, ти не зрозуміла. Що ми не будемо відбирати Брянськ, Курськ, звичайно. Воронеж. Бачиш, як все просто. Амбіції Збройних сил України і всіх держав, і людей, які допомагають Україні, вони дуже прості, і вони, в принципі, зафіксовані в одному цікавому документі. Є на сайті ООН такий розділ «Карти міжнародно визнаних кордонів». І там якраз все гаразд. Тому цікаво. От Скабєєва каже, що має бути все гаразд. А тут виникає дискусія. А Дмитрій Анатолійович каже, що ні. Ні. Давайте ще й Дмитрія Анатолійовича послухаємо. Федерация и есть наш ответ на бесконечное расширение НАТО. Это наш ответ. Наши противники понимают только язык силы. Ничего, кроме языка силы, они не хотят слышать, не хотят понимать. Знаете, у меня, как и у моих товарищей тоже, у моих коллег, наверное, тоже там в 90-е годы были какие-то иллюзии по поводу того, как мы хорошо заживем в гармонии с европейцами, Соединенными Штатами, что мы больше не враги, что мы не противостоим друг другу. Все это рассыпалось. Они не хотят с нами партнерствовать. Они не хотят равноправного партнерства с нами. Они хотят только доминировать. Поэтому еще раз повторю, они понимают только силу, и им должна быть противопоставлена именно сила, именно этот фактор. Унижай и властвуй, и доминируй при цьому. Ну, от все це, каже. Мабуть, Мрія Дмитра Анатолійовича в їхньому тандемі Медведєв-Путін.
Але цікаво. Были же времена, когда я был президентом. От тут на столе кнопка стояла. Где она? Начебто я був головний, думав Дмитро Анатолійович. Але цікавий момент, да, що він же говорить про те, що вони почали повномасштабне вторгнення Росії проти України на українській землі. І ця війна страшенна. Заради того, щоб не розширявся альянс. І це насправді дуже цікаво, тому що люба людина, хто хоч трошечки розумів розклади в міжнародній політиці, знав, що жодних шансів в найближчі 150 років у України вступити в НАТО не було. В принципі, всі, ну, зрозуміло, ніхто це не признав офіційно, але, як то кажуть, є статус-кво і ситуація на землі де-факто. І всі говорили, що і Крим – Україна, і Донбас, Донецьк, Луганськ – Україна. Ну, сталося, як сталося. Результат повномасштабного вторгнення. Вже альянс пройшло трошечки більше року війни. Розширився за рахунок Фінляндії. Кордон з Росією подвоївся. Вікно в Балтійському морі звузилось. Начебто ефект від'ємний. А далі, ну, я б не сказав, що це черга на вступ. Ні, я думаю, що ми наших шведських друзів пропустимо вперед. А після того Україна. І по факту, коли він говорить про те, що всі розуміють лише силу, вони говорять і про себе. І ця сила, ну, тобто сила Збройних сил, мені здається, працює непогано. Ну, по-перше, ти бачиш, геть немає про що говорити, окрім як передивлятися інтерв'ю Кирила Буданова. Я думаю, що вони його кожного місяця чекають і ждуть, що Кирило Буданов їм скаже, куди вони, значить, де вони мають поставити нові чергові зуби дракона, де вони мають викопати нові чергові окопи. Вони вже там, спочатку вони там десь на лінії біля моря окопи рили в нашому українському Криму, весь Крим нам перерили. А тепер вони вже нібито більш центральніше беруть, вони там вже посередині починають ці окопи рити. Ну, мало лі що, як піде карта, розумієте? То вони вже їх в центрі почали там рити. А потім туди знесуть, звісно ж, ті зуби дракона, на всяк випадок, ну, просто тому, що їх замовили багато і треба ж було гроші відмити. Тому тут така історія. Ну, хочуть вони далі собі купатися. Ну, хай купаються. Тут можуть ще «Нью-Йорк Таймс» почитати також. Не тільки Кирила Буданова послухати, а «Нью-Йорк Таймс» можуть почитати. Там кажуть про те, що Україна готується розпочати контрнаступ. Щоправда, кажуть, вже у травні. Ну, звісно, але, знаєш, оці кожного місяця вже у березні. Потім вже у квітні, потім вже у травні. Україна розпочне контрнаступ тоді, коли Україна розпочне контрнаступ. От тоді, коли буде час, от тоді, коли буде підходящий, знаєте, погодні умови, як буде підходящий склад всього того озброєння, яке нам передадуть наші партнери. От, відповідно, тоді Україна розпочне свій контрнаступ. Поки ж, я нагадаю, тут наші котки виклали відео з дорогою, яка зараз є десь під Бахмутом, то ви розумієте, що з такою дорогою йти в контрнаступ, ну, дуже-дуже складно. Не тільки нам, а і їм, звісно, відбиватися дуже складно, але тим не менше, ми ж вибираємо для себе ті умови, які нам більш комфортні і більш необхідні. А це явно не ті комфортні умови, які нам зараз потрібні. Ну, і ще, що стосується, знову ж таки, лівого берега Херсонської області, тому що з одного боку, знаєш, Наталя Гуменюк сказала про те, що так, не лізьте поперед Збройних сил України. Дайте зробити свою справу, ми вам про все розкажемо. А сьогодні каже, зараз зачищаємо передову смугу на лівому березі Дніпра. Каже, вже там 13 до 22 одиниць техніки знищили. Але нікому нічого не говоріть. Тому ми вам тут по секрету сказали, а ви нікому нічого не говоріть більше. Тобто ти хочеш сказати, що можливо сталося так, що контрнаступ вже почався, тільки про це ще не повідомили в новинах офіційно. Олечку Скабєєву не повідомили про це. Якось так сталося. Можливо, Кирило Буданов спеціально для неї зробить відповідне пояснення. Хоча насправді, зрозуміло, що на фронті ситуація вона така дуже швидко змінюється. От за моєю інформацією, там таких рухів вперед з нашого боку зроблено досить багато і на різних напрямках. І що цікаво, от
зрозуміло, що от ми подивилися на цю дорогу, по якій пересуватися не так важко, але це ж Україна, тут все дуже швиденько змінюється. Сонечко вийшло, воно посвітило трошечки, і гляди, наш леопард другий, перший, і його англійські друзі вже десь на Україно-російському кордоні. Катю, та. Мені здається, все ж таки тему ядерної бомби ми не розкрили до кінця, тим більше з цього приводу є якраз інформація чи заява того самого Медведєва, який колись використовував цей ядерний чемоданчик. Послухаємо. Носив з собою? Если в твоих руках есть какое-то оружие, а я как бывший президент знаю, что это такое, ты должен быть готов в определенной ситуации к тому, что у тебя не дрогнет рука его применить. Как бы, поэтому всех этих факторов не следует, все эти факторы, не следует недооценивать нашим потенциальным противникам. Тем странам, которые мы сейчас вполне адекватно называем вражескими. Що це відбувається, Катя? Ти знаєш, єдина в мене, от я про що подумала, коли він сказав про, якщо в твоїй руці зброя, я сподіваюся, що твоя рука не дрогне, то я сподіваюся, що він говорив про пістолет і про історію Гітлера, і що рука таки не дрогне, якщо раптом у нього буде пістолет в руці, і він завершить цю справу. Але ти думаєш, що він про ядерку таки казав, так? По-перше, я хочу розвинути твою думку з приводу пістолета. Там є ще у них опція новічок, дурачок, і там різні яди. В принципі, можуть визвати людей, які співпрацювали по російським опозиціонерам, то вони можуть дати таку дозу, щоб не треба було потім летіти в країну НАТО на лікування, ну, наприклад, в Німеччину. Але що цікаво, от дивись, тільки що ми чули, Оля каже, що Кирил каже, як все закручено, але перше джерело Кирила Буданов, що після заходу української армії в Крим Росія не використає ядерну зброю. Тут клон, справжній, реальний клон Володимира Путіна Медведєв каже, ні-ні, у нас, бачите, ви всі маєте боятися. І тут цікава річ виходить, що у нас, знову ж таки, проявляється Росія декількох сортів. Перший, другий, третій. А ти таки розбираєшся, так? В тих сортах? Ну, я ж там прожив багато років. І насправді, коли ми говорили з Дмитром Орешкіним про те, що він говорив, що Росія дуже різноманітна, це абсолютна правда. Це на той момент в нас складалось частин, де був повний феодалізм, і там люди чогось любили говорити слово сполучення «дон-дон». Чисто феодальні стосунки між людьми і відповідно владою. Є індустріальні райони, там де роблять метал, і як ми думали, танки, Уралвагон, завод Екатеринбург і так далі. Москва і Санкт-Петербург насправді це були такі постіндустріальні суспільства, де багато камер, там, ну, фактично всі ці цифрові штуки. Ось. А тут, повертаючись до ядерної бомби і її застосування, виходить, що за Крим вони готові використати ядерну бомбу, але якщо взяти їх конституцію, є такий у них там папірчик, достатньо товстенький, книжечка така, і там вони багато чого вписали в склад Російської Федерації. Наприклад, Білгород, він як входив в склад Російської Федерації, так і продовжує входити. Хоча багато народу кажуть, що свободу Білгородської Народної Республіки. І тут вони не тягнуться до ядерної зброї. У нас тут конкурс проходить, хто розбомбить Красну площадь 9 травня, знову ж таки не тягнуться. Я просто до того, що чи використають вони її? Можуть використати. Тут, знаєш, як логіка блондина. 50 на 50. Так, да, логіка блондина. Наш ефір без сексизмів. Або використає, або ні. Але питання в тому, що така зброя є не тільки у росіян. І, як це не дивно, це не тільки наша проблема. Росія в цілому і можливість використання ядерної зброї. Ну що, давно не було, мені здається, погроз з ядерною зброєю. Ну, тому що скільки вже пройшло? Кілька місяців, а вони про неї не згадували. То а що це значить? Пора згадати. А що це значить?
Що коленки почали труситися? Це означає, що десь вони отримали дуже, дуже круто люлей і, вочевидь, розуміють, що ці отримані люля будуть збільшуватися в геометричній прогресії. Бо це ж в сучасних умовах це не прояв сили. Взагалі-то вони заходили в Україну з ампломбом провести парад на Хрещатику, і ми там все захопимо, всіх вб'ємо, ну і там зазвичай це слідувала ця фраза «Як ми це любимо». А виходить, що не так сталося, як гадалось. Якось не таким бачилася собі, знаєте, все йде по плану, але що вже поробиш. Знаєте, тут ще одна історія з тим, не так ми собі бачили, як все получилося. Ви пам'ятаєте, та напередодні теж було доволі полум'яно і бавовняно. Я маю на увазі і на території Росії там щось горіло і палало, і якісь склади, щось вони там виготовляли. А по-друге, в Олешках, там з постом щось пішло не так в наших Олешках, українських, але тимчасово окупованих. Якось там пост горів, привіт передали АТЕШ. Відповідно, в Криму щось також, ти знаєш, там два підводні дрони або надводні дрони якось приїхали, прилетіли, приплили подивитися, ну, як там взагалі наш український Крим, вони, звісно, отразили атаку, але мені здається, що з атакою пішло щось не так, а може то просто совпадіння, чисто совпадіння, тому що сьогодні після там вчорашньої атаки та є інформація від ТАСС, що ракетний фрегат «Адмірал» Григорович. Чорноморського флота після бойової служби в составі російської середземноморської ескадри, ескадри, пройде ремонт на Прибалтійському судностроїтельному заводі «Янтарь». Ну і об этом нам сообщив істочник, близький к ВМФ Росії. То я так розумію, що вчора таки отражав он, зокрема, ту саму атаку надводних дронів України. Ну або ж чисто совпадіння, так все сталося. Буває. Ну і в зв'язку з цим всім, вони ж тепер заявляють про те, що, значить так, пам'ятаєте, у нас були зернові угоди? Кажуть, забудьте про зернові угоди, бо ми вам дали коридор, а ви його використовуєте. Для чого цей коридор? Для того, щоб бомбити Крим тепер? Да. Донбаса вам мало? Катя, мені здається, наступив момент, коли ми маємо з тобою в ефірі укласти перше парі. Ну, сперечатися. Дивись, а що відбувається? Значить, зрозуміло, що вони продовжили угоду зернову на 60 діб, на вдвічі менше, ніж це було, і росіяни ставлять питання так. Знімайте санкції з наших банків, включайте нам SWIFT для Россельхозбанка. І Макдональдс нам поверніть, бо це вкусна точка, їсти неможливо. Ні, про Макдональдс там нічого не було сказано. Ну, але, я думаю, там мілким шрифтом. Але тим не менше. Зараз вони оцю бавовну, вона реально була досить епічна. Може, ти і права, що з такими темпами придеться знову провести заміну флагмана Чорноморського флоту. Цей корабельний флагман зараз, він якраз в цьому переліку був третій. Москва, адмірал, вилетіло в мене з голови, я згадаю, і оцей. А тепер він відправляється на ремонт. Цікаво, з зерновою угодою що? Ми просто маємо вкотре всім нагадати і проговорити, що зернова угода, і я ставлю на те, що вона буде продовжена росіянами за будь-яких обставин, або буде продовжена без росіян. Але як би там не було, це наслідки морської блокади з боку Російської фашистської федерації. І ці історії про контроль вантажів, які виходять з українських портів, рано чи пізно вони закінчаться. І щоб це прискорити, треба топити українськими ракетами російські кораблі, бажано разом з екіпажами. А в чому парі? Парі, ти хочеш сказати, ти теж ставиш на те, що, не дивлячись на те, що вони погрожують тим, що не продовжують зернову угоду, базуючись на тому, що Україна порушила правила і атакувала кораблі в Севастополі. Мені здається, продовжать далі? Продовжать, куди вони дінуться. Бо щось подібне ми чули, коли була велика
Це була не бавовна, це було бавовніще на Кримському мосту. Після того Кирила Буданова почали чогось називати терористом, а я би назвав його по-іншому. Це людина, яка проводить активні заходи проти незаконного будівництва, бо вони добудували до нашого українського Криму свій Кримський мост. Назвали його таким чином. Прибить незаконну забудову. У нас не буде до вас питання з приводу, можна його зносити чи не можна. Але не про міст зараз. Михайло Шейтельман, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Михайле, ми вас вітаємо і слава Україні! Героям слава! Здравствуйте! Добрий вечір, та і вам, і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. Ну, ми тут, бачите, знову ж таки, за зернову угоду зачепилися, і з тим, будуть виходити чи не будуть виходити. Загалом, я от скільки спілкувалася, там, не знаю, з Михайлом Подоляком, він каже, це майже або ж єдина угода, яка, в принципі, працює. Саме тому, що вона була не напряму підписана, а за посередництвом. Він каже, якщо з Росією про щось і домовлятися колись за якихось умов, то саме на таких умовах ми домовляємося з посередником, посередник домовляється з Росією. Тобто це два окремі контракти, які мають працювати. Інакше, ну, нічого не буде. Все ж таки, на вашу думку, от після цих всіх погроз, виходитимуть вони з зернової угоди? Чи так, як минулого разу, хлопне двір'ю, приймуть, знаєте, холодний душ і прийдуть скажуть, а, ладно, ми трошечки щось переборщили. Так же, как и в прошлый раз, обязательно будет, потому что, естественно, у них договор-то с Турцией, а не с нами. Тут важно, как говорится, кто посредник, да? Не просто, не любой посредник подходит. Вот, знаете, Израиль навязывался в посреднике, я помню. Но Израиль не подойдет, потому что если Россия подпишет договор с Израилем, она кинет Израиль так же, как кинула бы нас. А вот Турция она кинуть не может, потому что Россия зависит от Турции полностью сейчас по поставкам, множество всего и так далее. Если Китай будет посредником тоже, Россия не сможет кинуть Китай, но просто вот не сможет. Потому что если Россия кинет Китай, то Китай ей устроит такую блокаду этой России экономическую, что мало не покажется. Поэтому да, это как бы даже не совсем, заметьте, это даже не совсем договор при посреднике. Обычно, когда посредник, то тройственный такой договор. А здесь два разных договора. Россия-Турция и Украина-Турция. Нету тройственного договора никакого. Вот. Поэтому да, будут соблюдать. Тем более у нас есть уже косвенные доказательства того. Заметьте, что вот их эти жалобы, они же очень такие наивные, да, что мы использовали коридоры, которые для зерна, использовали для вот наших беспилотников этих морских, при помощи которых мы нанесли удар по каким-то кораблям в Севастополе. Но это смешно, в смысле, эти коридоры в Севастополь идут, что ли? Что это за ерунда такая, да? Знаменитые севастопольские зерновые коридоры, мы такое впервые слышим. Ну и, наконец, Лавров, которого в ООН прямо спросили, так что теперь все, закончится зерновая сделка? Он пытался не опозориться, пытался не соврать, потому что он должен был угрожать, там кричать «ай-яй-яй», и все, закрываем. Но вы знаете, да, вместо этого журналистке сказал «красивое платье». То есть повел себя так, сексистски абсолютно. Ну, это же сексизм, да? Это же все равно, она представляет, а вот если бы это был мужчина, он бы что сказал, красивые штаны? Ну, как бы, что, нормально было бы? Тогда бы это уже по обвинению в пропаганде ЛГБТ бы уже было. Вот. Поэтому Лавров вот так некрасиво выступил в очередной раз по-дурацки, но не стал даже врать, что они выйдут из этой зерновой сделки. Михаил, мы начали наш час этот обсуждений и размышлений на тему, почему так вдруг случилось, что ребята за Поребриком, Медведев и все остальные потянулись опять к ядерной бомбе. Что там случилось? Парад под угрозой, 9 мая под угрозой, будет новая победа. Может быть, не 9 мая, но тем не менее. Ну, как бы, какой-то странный аргумент. Ты или используй ее, или нет. Значит, почему сейчас? Тут есть объяснение простое. Благодаря нашим ударам последним, которые были вчера, были много ударов по территории, во-первых, России, вот эти беспилотники. Мы не знаем, честно говоря, что куда там долетело. Мы знаем про упавший беспилотник с взрывчатым веществом в, ну, там, 11 килограмм тротила в Подмосковье, прямо в Московской области. Второй был некий беспилотник с парашютами, который тоже где-то там упал. И третий, вот видео, которое ходит по интернету, ну, неизвестно происхождение, но тем не менее оно ходит, это уже беспилотник на Красной площади, который летает и управляется явно кем-то украинским, потому что там герб Украины даже изображен. Вот. Плюс вот этот ночной удар по базе Черноморского флота в Севастополе, который явно чем-то хорошим для нас и плохим для них закончился. Ну и судя по звуку взрыва, который показывался, и судя по выбитым окнам вокруг бухты Севастопольской, то явно это все не то, что они же сами рассказали, что это, дескать, на внешнем рейде, все это ерунда.
но сами же решили почему-то из зерновой сделки выйти. Видимо, мы что-то там повредили, просто мы, к сожалению, не можем, у нас нет видеодоказательств, что мы там сделали. В прошлый раз, если вы помните, когда в конце октября, начале ноября, мы наносили такой массированный удар этими же морскими беспилотниками, там все закончилось настолько удачно, что у нас даже были видеодоказательства взрыва российских судов. Вот поэтому они в этот момент, как только мы бьем по их территории, ну, Крым не их территория, а то, что мы били по Москве, они все время угрожают ядерным оружием. Значит, каждый раз такое. Теперь, когда вы говорите, что пусть бы они один раз ударили и так далее, чего уж там. Нет, тут есть еще один интересный нюанс. Дело в том, что угроза ядерным оружием не ядерному государству, а они угрожают нам, то есть не ядерному государству, это приравнивается, согласно конвенции о нераспространении ядерного оружия, к ядерному удару. То есть фактически, вот по документам, они уже это сделали. Они уже применили ядерное оружие против неядерного государства. Потому что, подчеркну, угроза тоже засчитывается. И вот если взять, поднять эту конвенцию 1968 года, которая гораздо более надежный документ, чем Будапештский меморандум, потому что все-таки ее подписало 170 государств. И вот согласно этой конвенции о нераспространении ядерного оружия, если ядерная держава угрожает неядерной, то остальные четыре ядерные державы должны нанести по ней удар, внимание, должны военным способом отразить агрессию. То есть вот сегодняшняя угроза, например, это повод абсолютный для США, Франции, Британии и Китая наносить удары по Российской Федерации. И очень странно, почему пока этого не только не делается, но даже не ведется обсуждение этой темы. Это прям разрушает этот договор о нераспространении ядерного оружия. А чему не выдается, на вашу думку, тогда? Страшно им, сыкотно, ну, я имею в виду западникам. А Китаю как бы тоже не очень хочется одному выступать. Дело в том, по этому договору от 68 года, там есть сам договор и есть в качестве приложения резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Так вот, там сказано примерно следующее, что если ядерная держава угрожает неядерной, то каждая из остальных в отдельности, не обязательно все вместе, не дожидаясь решения Совета Безопасности ООН, должна защитить эту безъядерную державу и отразить агрессию. За это время Российская Федерация угрожала, вот по моим подсчетам, 7 безъядерным странам угрожала ядерным оружием. Я сейчас имею в виду, естественно, угрозы только на государственном уровне. То есть никогда Соловьев, там это все не считается. Это какие-то частные лица, их личное мнение. Но именно когда люди, ответственные за использование ядерного оружия, например, Дмитрий Медведев, ответственный, как замсекретаря Совета Безопасности. Так вот, они успели угрожать Украине, Польше. В прошлый раз, если вы помните, когда Польша сказала, что и Украина имеет право наносить удары по территории Российской Федерации, Медведев сказал, что Польша будет уничтожена за это. Значит, полностью ее не будет. То есть угрожал ядерным оружием. Дальше они угрожали Бельгии, когда говорили, что по Брюсселю нанесут ядерный удар. Угрожали Нидерландам, когда говорили, что по суду в Гааге нанесут ядерный удар. Угрожали Литве, Латвии. Кому-то еще, за кого-то еще я забыл уже. Вот. Все это абсолютные случаи вот эти. И в этом есть страшная угроза для мира, на самом деле, которая в чем заключается? Ну, предположим, все будет хорошо, и мы победим в этой войне. Но все страны мира видят, что договор о нераспространении не работает, что они беззащитны. Это не Будапештский меморандум, это договор, по которому они вот отказались, не создают ядерного оружия, надеясь на страны-гаранты. И вот дальше встает вопрос. Ну, возьмем для примера Объединенные Арабские Эмираты. Страна собирается вообще-то космонавтов запускать, спутники запускает, да, на Луну миссию запускает, на Марс. Понятно, что создать ядерное оружие для Эмиратов – это там несколько месяцев. То есть они же не будут больше рассчитывать на какие-то мифические гарантии Китая и США. Конечно, создадут ядерное оружие, тем более, что в Израиле оно есть. Там, не знаю, Бразилия, высокотехнологичная страна, свои самолеты, поезда, все, что вы хотите, делает, тоже создаст ядерное оружие, естественно. И я думаю, что есть еще десяток стран, которые… Япония, кстати, которая под постоянной угрозой Российской Федерации. Ей зачем надеяться на гарантии со стороны США и Китая, раз такая история? Япония спокойно уж при своих технологиях способна создать. Ну и, наконец, Украина. Тем более можем объединить усилия с Польшей и создать ядерное оружие собственное. В чем проблема-то? Технически, я думаю, нет проблем больших. Да, они вроде бы ядерное оружие же не используют, но давайте просто посмотрим на пейзажи, которые на восточных
восточных регионов нашей страны, Маринка или тот же Бахмут, он не сильно отличается от того, что там используют конвенциональное оружие или неконвенциональное. И не кажется ли вам, что это такая теория, что есть один договор важный, а другие менее важные, типа Будапештского меморандума, но сам факт вторжения российской армии в Украину, это и есть нарушение всего, что только возможно. И вот если мы уже говорим о том, что Россию можно остановить силой, о чем, кстати, только что сказал Дмитрий Медведев, я хочу вас спросить, как вы видите идеальное 9 мая на Красной площади в Москве? Ну, в этом году, не отходя далеко. Сегодня, надо сказать, да. Во-первых, конечно, то, что вы говорите, понимаете, я давайте вот прокомментирую ваши слова сначала. Дело в том, что именно ядерная угроза, вот она описана этим договором, угроза ядерным оружием. И это основа послевоенного мира, вот прям основа, да, этот договор является основой системы безопасности мира. Если 170 стран мира говорят, нет, мы больше не верим в этот договор, то надо заново вообще полностью создавать новую систему безопасности в мире. Поэтому это настолько критически важно. Сама по себе агрессия против нас, она осуждена ООН, как мы помним, но, к сожалению, тут нет каких-то договоров, которые запрещают вести войну. Нет такого договора, что войну вести запрещено. За войну можно осуждать, наказывать потом и так далее, но запрета нет. А вот на то есть запрет прямой. Теперь, значит, что касается идеального 9 мая, сегодня Россия сделала, вы знаете, огромный шаг к тому, чтобы достичь этого идеала. Дело в том, что мы наблюдали, вот я придумал такой термин, парад отмены парадов, знаете, да, в России. То есть сначала отменили в Белгороде, потом отменили в Курске, потом отменили в оккупированном Севастополе, потом отменили демонстрацию первомайскую в Москве. Потом отменили воздушный парад в Москве, потом отменили бессмертный полк по всей России. То есть прям отменяют и отменяют. Но сегодня они сделали решительный шаг к тому, чтобы позволить нам нормально, спокойно, вот с чувством собственного достоинства наносить удары беспилотниками по Красной площади 9 мая. Объясню почему. Буквально вчера кто-то из наших политиков говорил, ну мы же не можем бить по Красной площади, потому что в каком-то, я не помню, в каком-то разговоре это было, потому что там же будут мирные люди наблюдать за парадом. Так вот, они запретили мирным людям наблюдать за парадом, вы знаете. Они сегодня в Москве издали какой-то указ, что с какого-то там числа, чуть ли не с сегодняшнего, по 10 мая Красная площадь закрыта для публики. Поэтому парад будет у них, там будет Путин выступать, но там не будет публики гражданской, судя по, ну, если верить тому, что они сегодня издали. А что это означает? Это означает, что на Красной площади будут только легитимные военные цели. То есть это идеальная ситуация. Это все равно, что бить по военной базе или по военному училищу, или по военному заводу, который все это легитимные военные цели, естественно. Вот если бы мы били по параду и случайно бы убили там гражданских людей, которые бы наблюдали за ним, нас бы мир осудил, конечно, и нам бы прям мало не показалось, мы бы испортили отношения с Соединенными Штатами Америки, возможно, этим. А вот бить по военным целям, во время парада только военные, естественно, ведут парад, ну, участвуют в нем, принимают его тоже военные. Поэтому это стало легитимной военной целью. Поэтому у нас теперь есть мечта увидеть наши беспилотники участниками. Да, у них состоится, пускай воздушная часть парада будет состоять из украинских беспилотников, я думаю. Но, конечно, это наши мечты все. Почему скажу? Потому что вот вчера стало известно из «Вашингтон-Пост», и я, честно говоря, склонен доверять тому, что там было сказано, что нас уговорили американцы 24 февраля этого года не наносить массированных ударов по Москве, хотя мы были к этому готовы, наша армия была к этому готова. И американцы уговорили это, исходя из каких-то своих соображений. Вот я почему-то думаю, что сейчас американцы тоже могут нас уговорить этого всего не делать. Хотя очень хочется, конечно, очень хочется. Пане Михайле, ну і ще спитаємо у вас все ж таки ще про одну гучну заяву цього дня у сенсі про те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден сказав, що він йде в президенти Сполучених Штатів. Наскільки ці, знаєте, його мрії можуть втілитися в плани на майбутнє? І, відповідно, ну, як на то можуть відреагувати на Росію? Тому що я так розумію, що у них ставка таки на Трампа йде. Ну, меня тут он, конечно, подставил слегка, Байден, меня лично Шительмана подставил, он не знал, да, но он поздно это объявил. Дело в том, что я на прошлой неделе был в Вашингтоне, и в Белом доме, значит, я купил кепку Трампа, Трамп 2024, ну, просто на память, и значок Байден 2020.
Почему значок Байден 2020? Потому что 24-го не было значков, потому что он еще не выдвигался. И я и то, и другое нацепил, значит, сфотографировался, а люди увидели, что у меня значок 20-й Байден, а Трамп 24-й, и решили, что я вот 20-м был за Байдена, сейчас за Трампа. Страшный скандал, пришлось извиняться и пояснять свою позицию, что я совершенно в этом смысле... Я пытался показать, наоборот, пример нашего нейтралитета, что ли, украинского, что вот вам и Трамп, и Байден, выбирайте, кого хотите. Значит, Байден пока по опросам в Демократической партии абсолютный лидер среди кандидатов внутри Демократической партии. И у него хорошие шансы действительно быть выдвинутым от демократов. Но Трамп лидер среди республиканцев тоже, безусловно, пока что. Поэтому весьма вероятно на сегодняшний день, если не будет сюрпризов, а они, кстати, могут быть, потому что впереди еще много времени, то мы снова увидим схватку двух якодзун, в смысле Трампа и Байдена. Вот. И, вы знаете... Я не очень хочу вмешиваться во внутреннюю политику США. Как сказал нам чуть ли не Энтони Блинкен, вы, говорит, там не беспокойтесь себя в Украине, не делайте никаких ставок ни на каких президентов, США и так будет вас поддерживать. И это то, что я слышал постоянно в Вашингтоне от всех, с кем я общался, что, конечно, нам не надо вот заниматься и лезть в эту их внутреннюю политику. Пусть россияне лезут и поддерживают Трампа. Это, кстати, Трампу только в минус, естественно, пойдет. А мы должны верить, что американский народ, нас поддержит американский народ, не президент, не кто-то, американский народ. И поэтому нас поддержат американские избиратели, большинство подавляющее. Поэтому любой президент будет следовать воле народа. Власть у президента весьма ограничена в США, просто весьма ограничена. А Сенат нас поддерживает двупартийно, Конгресс нас поддерживает двупартийно. Поэтому все это будут некие нюансы, да, так сказать. При одном президенте или при другом. И нам не надо сейчас ни с одним из них ругаться или слишком сближаться. Поэтому давайте скажем, нас устроит любой выбор американского народа, который наш друг и ближайший партнер. Но вообще мы должны надеяться еще и, знаете, во что верить. Мы должны не в Байдена, а в ВСУ и Залужного, что они успеют до февраля 2025 года победно завершить эту войну. И нам тогда точно будет все равно, кто президент США. Михаил, как вы считаете, для внутриамериканской политики... Итог войны до выборов в Соединенных Штатах, он важен? Вот, ну, условно, чтобы тот же Байден мог сказать, вот смотрите, было нацистское российское государство. Мы, как всегда, боремся с нацизмом и оказали помощь братскому украинскому народу. Это важно для них или нет? Ну, или, соответственно, ну, условный Трамп или какой-то другой кандидат от республиканской партии скажет, вот смотрите, есть российское нацистское государство. Вот мы, великая страна, make America great again, мы ничего не смогли сделать. Вот именно украинский фактор, это важно? Ну, в какой-то степени, да. Во-первых, у новый слоган Трампа, я не знаю, с ним ли он пойдет на выборы, но пока на кепках написано take America back, то есть возьми Америку взад. И как бы это вот такой у него пока слоган, значит. Поэтому уже нету больше никакого great again. Вот. Вы знаете, да, важный фактор, не первого ряда, наверное, второго, потому что первого ряда, конечно, Китай, то, что сможет или не сможет Байден договориться с Китаем, и это главное, что волнует американцев по-настоящему, это Китай, китайская угроза. А Украина, наверное, на втором месте в этом смысле. И тут, конечно, пока опять, все-таки еще 2 года впереди, понимаете, до выборов почти 2 года. Ну хорошо, до выборов уже 1.5 всего, кстати, осталось до ноября следующего года. И пока есть некая ставка Байдена, понятно, что Байден отвечает за победу перед американским народом, отвечает за победу Украины. Он вложил в это очень много собственного авторитета. И, конечно, ему важна победа Украины, чтобы прибавить электоральных баллов. А Трамп пока, подчеркну, пока ассоциируется больше с Россией, так как он заявлял, что готов был бы подарить России части какие-то Украины и так далее. Но вся эта риторика может еще трамповская тоже измениться. То есть Трамп может переметнуться на нашу сторону. Надо это понимать, если увидит, что электорально те месседжи не работают. Но пока, да, пока это будет очками электоральными для Байдена наша победа. Пане Михайле, мы дякуємо вам на раді за ваші коментарі. І до наступних зустрічей в ефірі. Катя, спасибо, я тут так подумав, що було б непогано, щоб кандидати, ну, відповідно, і діючий президент, щоб вийти з цієї складної ситуації, просто нарешті поставили крапку в дискусії, коли Україна отримує бойові літаки для боротьби з нацизмом. Не для себе, а саме для боротьби з цим світовим злом. І наші пілоти нарешті повернуться зі Сполучених Штатів, які зараз там проходять навчання.
F-16. Це... Ні на що не натякаємо, просто так... F-16 щось захотілося сказати. Хотіла знайти десь на клавіатурі, але немає. F-12 є, F-16 немає. Якщо знайдете, передайте, будь ласка. Ну і завершити ми цей ефір хотілося тим, що якщо ви думаєте, що рожева сорочка Романа сьогодні так випадково з'явилася в нашому ефірі, то абсолютно таки ні. Тому що так все співпало, могли би подумати ви, але ми до того готувалися. Ми готувалися не лише до рожевої сорочки, я пропонувала ще Роману вдягнути мої рожеві туфлі, але не захотів. В Канаді міністри прийшли в офіс в рожевих туфлях на каблуках. От таке сьогодні сталося. І чобто раптом вони то зробили, тому що за даними ВОЗ, майже кожна третя жінка у світі стає жертвою насильства. І от таким чином вони вирішили... провести таку щорічну акцію і підтримати українських жінок і жінок у світі. І таку от надію на високих підборах організували акцію для того, щоб висловити свою підтримку і щоб привернути увагу до цієї проблеми. Тому не підборами, але рожевою сорочкою сьогодні завершуємо цей ефір. Традиційно. Так, Каті, але я буду з тобою відвертий. Я не обіцяю, що наступного разу я прийду на підборах, але в будь-якому разі треба поважати один одного, любити свою батьківщину, своїх близьких. А підбори, якщо комусь хочеться, то раді Бога. У нас же вільна країна. Слава Україні! Героям слава! І смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимось і па-па!